Ви, допустим, вибираєте, по яку сторону будете підсікати. Ви одягнули, ви, значить, куди, в яку сторону будете шагати. Ще раз, посмотрите, от вони, ручки, чуть-чуть убрати, що можна було взяти. Видите? Тобто ви не можете взяти, ще. Це мішає, нічого взяти не мішає. А ви чуть-чуть опустили вже. Видите? Ви хочете здесь його взяти, відкривайтеся, відкривайтеся. Давай. Давай. Ну, що, сонний какой-то спит. Ну, садись сюда.